Новий виборчий кодекс переголосують у парламенті. Документ ухвалили 11 вересня у Верховній Раді. Його повинен був підписати президент, але в ньому виявились деякі положення, що суперечать Конституції. І Володимир Зеленський відправив кодекс з правками на повторне голосування депутатам. Документ припускає парламентські вибори за відкритими списками, коли українці зможуть голосувати не тільки за партію, а й за конкретних кандидатів з неї. А прохідний бар'єр хочуть зменшити з 5 до 4%.